дорогому снігові. Гарно, що бачите, ваші проблеми з язиком у вас немає. З язиком немає, з мовою прохід. У п'ятницю Ліга сміху о 18:00 на ТЕК. З понеділка по четвер. Наша родина супер проводить. Тільки не кажи, що твоя родина супер. А прийдуть гості і все перевірять. Цікаво, я то не живу. У кого Микова реаліті? Моя супер родина. Понеділка по четвер о 18:00. Тільки на ТЕК. Дивись і ти у вихідні. Це чудово. Бо коли ж як не у вихідні дивитися на тих, хто так любить свою роботу. Прем'єру неймовірного шоу для цієї родини «Я люблю Україну». Я обожнюю це шоу! І ти у вихідні. У весь вікенд. Що ж не пропустіть і до зустрічі на ТЕК. Щонеділі. На старт. Увага. Любо. «Я люблю Україну» щонеділі о 19:00. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми зберегли темпи сили міжнародної роботи. Увесь